привіт! Сьогодні в нас інтерв'ю з Ангеліною Сановою. Я дуже щаслива, що нам вдалося це зробити. І в нас сьогодні все буде дуже швидко, але буде дуже класно, тому що ми знаходимося просто на неймовірній локації. Це насправді найкраща локація, яка може бути у Відні. Сьогодні ми дамо дуже багато класної інформації і розкажемо, і надихнемо, тому що ми любимо надихати. Розкажи, дуже красива сукня, український бренд. Круто. Розкажи, що це за подія і чому ти така сьогодні шикарна? Сьогодні ось таке невеличке препаті, так скажемо, до завтрашнього нашого великого благодійного концерту, де ми будемо виступати разом з Ніно Катамадзе, неймовірною зіркою, великого серця людиною, яка приїхала підтримати Україну. А сьогодні у нас буде вечеря, така благодійна. Приїхали мої подружки, міс Всесвіт з різних країн. Це Німеччина, Швейцарія, це Данія, це Албанія. І знаєте, я їх так люблю, вони завжди приїжджають до мене підтримати різні івенти, які присвячені подіям Україні. І ми подумали, що ми ж все одно підемо на вечерю, всі гарні такі. А що, якщо запросити гостей Відня, наших людей, які захочуть купити квиток, і всі кошти підуть на допомогу українським діткам. Тому відгукнулося 6 людей. У нас сьогодні на вечері, нас всього буде 15 людей. Квиток коштує 500 євро. І всі ці гроші підуть на допомогу дітям. Але це геніальна ідея, насправді. Дякую. Яка ідея твоя? Ідея була, до речі, директора конкурсу Анни Філімонової, яка також сьогодні буде у нас на вечері. О, клас! Боже, я була б дуже рада бачити, якщо її побачу, передам вітання. Добре, розкажи мені, будь ласка, ти міс Україна Всесвіт, ти представляєш своєю красою Україну у Всесвіті, у всьому світі. Давай коротко поговоримо про конкурс. Я читала вчора інтерв'ю і про те, що не зовсім класно сприймали Україну на цьому конкурсі. Але, як я бачу, як ти сказала, залишилися подружки. Да. Як було коротко і якісь такі твої враження, і вже коли пройшло тривалий час, бо лише з часом ми можемо зрозуміти, як все це було насправді і для чого, так? Завжди, так скажемо, такі конкурси, такі заходи такого глобального масштабу, вони не можуть бути без впливу політики і так далі, на жаль. Тому, якби важко не було казати, але дуже було мені в цьому році нелегко представляти Україну. Не дивлячись на це, на суддів і так далі, на організаторів, спонсорів цього конкурсу, дівчата, це конкурс, який більшість дівчат, вони мають свої проекти, вони мають якісь волонтерські місії, благодійні цілі, тому вони просто неймовірні. Кожна з них неймовірно гарна всередині та зовні. І це така, знаєте, ком'юніті. Ми один одного називаємо сестри. І дружба, вона дійсно така, знаєте, не тільки ми можемо один з одним поділитися якимось там порадами чи сказати, Боже, яка ти гарна і так далі, а також ми можемо разом зробити якісь проекти, один одного підтримувати в своїх проєктах. Наприклад, 20 березня, буквально 2 дні тому, я запустила акцію, точніше було б сказати, ми запустили акцію з міс європейських країн, яка називається Social Media for Good. Це соціальний проєкт, де ми допомагаємо діткам з України, постраждалих від війни, даруємо подарунки і намагаємось виконати, так скажемо, мрію дитинки. І в цьому проєкті в нас символ мішка білий. І, до речі, можна прийти на сторінку, подивитися, і кожне місто, Ірландія, знову ж таки Німеччина, Мальта, ми всі разом об'єдналися і хочемо зробити щось добре для українських дітей. Ти розказуєш, я просто уявляю, у мене такі емоції мене переповнюють, дуже приємні. Скажи, будь ласка, я знаю, що Відень для тебе – це особливе місто, що ти тут жила,
І ти тут навчалася йозі. Я нічого не плутаю. Я в Австрії навчалася. В Австрії. Австрія взагалі вони відкриті так для різних езотеричних, психологічних практик. І вони якось це така країна, яка завжди дбає про психічне, психологічне і духовне здоров'я. Розкажи трошечки, що для тебе означає Австрія в твоєму житті. Ви знаєте, не можу передати словами, наскільки я люблю Австрію, наскільки я люблю Відень, і в мене, мабуть, якийсь такий зв'язок дуже сильний з цим місцем, з людьми. Я дуже люблю австрійців, дуже люблю цю культуру і відчуваю себе тут як вдома. І мені здається, це просто не описати словами, це тільки любов. Скажи про свій шлях інструктора йоги саме тут. Як іде навчатися? Можливо, хтось хоче, тому що насправді я читаю дуже багато телеграм-каналів наших груп, і дуже багато дівчат займаються йогою. Можливо, хтось захоче, я не знаю, розвиватися, і ти зараз розкажеш, і хтось скаже, о, це саме те, що мені потрібно, можливо, це саме та інформація, яка мені потрібна. Знаєте, дуже цікаво. Я сама ніколи не думала, що мене заведе саме в Австрію, Кіцбюль. Є таке містечко, і поряд знаходиться великий ашрам під, так скажемо, під брендом Шивананда Йога, де живуть справжні монахи, живуть там майже більше 30 років, мені здається. Кожен день моляться, практикують, і до них ти приїжджаєш на навчання, з ними можеш поспілкуватися, в них навчитися мудрості до життя. Тобто це справжні монахи йоги, які повністю відмовилися від шлюбу і так далі. Тобто я б дуже рекомендувала хоча б зробити такий вікенд, в п'ятницю поїхати в Шивананда Йога поряд з Кіцбюлем. Там дуже такі демократичні ціни, вегетаріанська їжа, сімейний готель, прогулянки і, знову ж таки, спілкування з монахами і практика йоги така, і з єдинодумцями. Тому дуже рекомендую. Мене, мабуть, просто якось всесвіт привів сюди, бо я хотіла отримувати ступінь йоги в Індії, бо для мене йога, Індія – це одне ціле, але мене привело якось в Австрію. Але до Індії все ж таки доїхала. З 4-го разу. Дуже круто, тому що я, наприклад, не чула про це місце. Дякую. Я просто теж намагаюся робити йогу, і я хотіла тебе запитати. От мені лінь інколи зранку робити хатха-йогу, всі ці вправи, я не знаю, поклони сонцю. Розкажи, будь ласка, як не лінуватися? Ну, слухай, найважливіше, що треба розуміти, чи тобі добре, коли ти робиш йогу? От після йоги тобі добре? Так. Оце відчуття. Так. Так чому б це не робити більше і більше і більше? Пам'ятай про це відчуття, як це класно, який це кайф, як ти просто любиш своє тіло в цей момент, коли ти робиш ту ж саму привітання сонцю і так далі. Але навіть коли дуже прям лінь, в мене буває так, я включаю просто музику. І я починаю просто рухатись. І навіть це всім відомий факт. Коли ти робиш перший крок, все вже, ти не можеш зупинитися. Коли ти навіть кажеш собі, добре, 5 хвилинок на коврикі проведу, але ти 5 хвилин проходить, і ти хочеш іще, і ти сама себе вже не можеш зупинити. Тобто тут вже перше, пам'ятати, що це приємно, це таке задоволення, взагалі бути єдиною зі своїм тілом. І друге, це те, що перший крок, зроби один крок, просто змуж себе, і потім тебе просто візьме потік і, знаєш, поведе. Так. Круто, клас. Ти робиш медитацію? Так, не можу жити без медитації. Мені здається, без медитації йоги це
Я просто Знаю. теж медитую. Я медитую щоранку, я медитую щовечора, і насправді після війни мене це дуже заспокоює і повертає в якесь таке русло. Я розумію, що мозок чистий, все чисто, і я тоді рухаюся, і я вбачаю куди. І бувають дні, коли я можу не зробити, і все йде шкерберть. Скажи, будь ласка, мені багато каже дівчат, я не можу медитувати, у мене дуже багато думок. Я намагаюся сідати. Твої поради як інструктора? Ну, ви знаєте, Advanced рівень. Advanced рівень. Ну, слухайте, якщо не виходить, так скажемо, в мовчанні медитувати, я дуже люблю практики медитування з диханням, з голосом. Ви включаєте собі чийсь голос, і це саме забирає вашу, так скажемо, увагу з ваших думок. Я таке роблю. Да. І чи дихання, чи знову ж таки голос і дихання. Так. І це також свого роду медитація, яку можна практикувати. Ти практикуєш, більш почнеш відчувати себе, оцей такий медитативний стан, і потім можеш включати вже сама сидіти, не одинці з собою і краще контролювати оцей потік. Окей, тепер від духовного повертаємося в земне. Хотіла запитати тебе про твою кар'єру співачки. Як це, чому ти вирішила почати співати взагалі? Я знаю, що я дивилася інтерв'ю, читала, що ти займалася музикою в дитинстві, тобто десь там ті початки, вони все це було. Чому ти повернулася зараз у більш свідомому віці? Скажу так, що під час пандемії в мене перевернулося життя на 180 градусів. Втратила відносини, які дуже багато було років, втратила взагалі, мені здається, все своє минуле життя і почала переосмислювати все. Пішла до психолога, і саме психолог сказав мені: іди співай, піди, навчись співати. І саме з моєю вчителькою по співу я просто почала писати пісні. От ніхто мене не казав, я не брала ніякі курси, ніколи не було думок, що я буду там співачку, хочу бути співачку. Вони просто йшли. От воно лилося. Потік. Потік, так. Просто йдуть думки, я їх записую, сиджу за клавішні, бо дуже багато часу, знову ж таки, часу наодинці з собою. І все це почало народжуватись у пісні. І я почала все більше і більше відчувати, потім відправляти звукорежисеру і розумію, що іде. І мій перший концерт був, не повірите, якраз в Ашрамі в Австрії, там у Альпах. Реально? Коли під час, так скажемо... Тобі є відео? Лишилось якесь відео? Моя подруга, здається, де ми стали подругою в Ашрамі. Скинеш? Да, Потім я покажу. Угу. Я співала там пісню Earth. До речі, я буду завтра співати про землю. Це моя перша пісня, яку я написала після перегляду документального фільму про те, що відбувається з нашою планетою Земля зараз. І я пам'ятаю цей день, я просто вийшла заспівати перед йогами, які отримали ступінь вчителя йоги, і просто всі співають, всі плачуть, от всі riдають. Я сама плачу. Коли я відчуваю, що я плачу над цією піснею, то це от прям вона. Я знаю, що йде енергія, буде. і тобто ця пісня буде працювати. Скажімо Вона так, що вона буде викликати в людей певні емоції і виконувати свої завдання. А якщо говорити про втрати, зараз такий період, коли останні 2 роки, особливо жінки, вони втрачають дуже багато. Вони втрачають землю, вони втрачають батьківщину, втрачають коханих, втрачають родини. Дуже багато відбувається якихось змін. Як пережити втрату? От, тому що я думаю, що це те, що можна порадити зараз, це дуже важливо. Мабуть, моя найперша порада, найважливіша. Не стримуйте емоцій. Не потрібно стримувати, потрібно працювати з тілом, потрібно йти кудись у ліс, кричати, плакати, малювати, виражати це у музиці, у творчості, у щоденниках, але ваша біль від втрати, оці наші сльози,
вони не мають залишатися в тілі, бо це буде нас розрушати, якщо ми будемо стримувати себе, грати таку залізну жінку, я справлюся, все буде ок. Ні, треба проплакати, треба прожити. Це найперша порада. А друга порада – це вдячність і довіра, мабуть, Всесвіту. Вдячність за те, що є зараз. Да, фокус на тому, що ми втрачаємо, це дуже боляче, але треба повертати себе в момент і думати, що в мене є. Тобто фокус на позитив і бути вдячним. Коли ми вдячні за те, що в нас є, ми більш щасливі стаємо. Ти практикувала щоденники вдячності? Писала? Я практикувала, так. Але я більш для мене, так скажемо, ефективніше і по затратам часу і так далі. Це просто коли сиджу в своїй медитації чи молитві, в мене все на вдячність. Тобто мені потрібно вписувати, я просто це абсолютно емоція, відчуття, яке мене спасає, якщо чесно. А про що мріє Ангеліна зараз? Про мир. Про мир і власну сім'ю, мабуть, відносини. Я знаю, що це такий пазл, якого мені не вистачає. І, звичайно, мир в мене. Всі думки лише про мир. Так. Твоя порада, що робити, я це питаю в кожного, що робити українкам, які опинилися поза межами України? Якою має бути їх роль? Що вони можуть робити зі свого боку? Тому що я вважаю, що в цій війні кожен має займати своє місце і бути на своєму місці і робити максимум. Максимум, що ти можеш, застосовувати всі свої таланти, всі свої вміння, навички, тому що немає одного фронту лише там, на передовій, на нулі. В кожного з нас є свій фронт. Ну, мені дуже подобається, як ти сказала, свій фронт. Кожна з нас має зрозуміти, де наш фронт. Коли ми його відчуємо, ми маємо повірити в сили, що нам дав Всесвіт сили, щоб пройти цей шлях. І бути на своєму фронті, так скажемо, гарним бійцем і розпоширювати любов. Бо наша сила, як жінок, це наша м'якість, наша любов, доброта, то наші обійми. Ми маємо об'єднувати людей навколо себе, маємо допомагати добрим словом, ми маємо бути дружнім плечем, бути один для одного тут. І підтримувати. І мені здається, це в цьому і є справжня сила жінки. Дуже дякую. Все. До побачення.